Друзі, усім доброго недільного раночку. І з вами, як завжди, гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною знаходиться бренд-шеф закладів мережі у місті Кропивницький Сергій Богданов. Сергійка, привіт. Дуже привіт. Рада тебе бачити. Я тобі хочу одразу заявити офіційно, що сьогодні найсмачніша, найкрутіша програма, яка могла тільки бути. Можливо, для тебе, да? Для мене. Я її дуже довго чекала. Другий сезон, і нарешті це відбувається. Ми сьогодні готуємо, друзі, разом з вами суші. І не просто готуємо, а сьогодні у нас буде майстер-клас. Роли, від... не суші. Ну, ти будеш мене поправляти. Да, шеф? Готуємо сьогодні роли. Я зробила, звичайно, закуп у нашого головного партнера Файномаркет і готова вам показати, що прикупила. Отже, у нас сублімована полуниця, у нас крем-сир, у нас одне авокадо, огірок, цукор, оцет, соус мірін, правильно я кажу, що це соус, так? Да. Норі, сіль, лосось, кунжут, пюре манго, забула, як називається. Соус сладкий, да. Чилі. Да, чілі соус і все, що потрібно для, ну і да, найголовніше, це правильний рис для суші. Хочу окремо подякувати нашого головного партнера Файномаркет. Файномаркет – супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Нам потрібен сьогодні ріс круглозернистий. Обов'язково завжди такий використовувати ріс. Чому? Тому що тонкий рис не получится с него сварить, его надо долго варить, его надо вываривать. Этот рис варится примерно 40 минут в пропорции с водой 1:1. Mm-hmm. Рис я предварительно помыл, рис надо хорошо вымывать, раз 7 до отсутствия белого полностью, белой воды. Вымываем крахмал весь с риса, тобто чтобы он не слипался. Минимум воду. 7 минимум, лучше 10. Мы ставим наш рис на плиту. И заливаем водой и ставим вариться примерно 40-45 минут. Як ми повинні зрозуміти, що рис для суші вже готовий? Який він повинен бути? Просто кришка, просто 40 минут, просто медленный огонь. Рівно 40 хвилин? Да. Не більше, если, не менше. В основном сейчас у людей есть мультиварки. Угу. 40 минут в мультиварке. Рис или каша, там есть функция, и будет идеальный вообще рис, как в ресторане. Это будет отлично. Все, варим рис, примерно 40 минут оставляем его. Никакой ни соли, ни перца, ничего. Просто вода і хорошо промити ріс. Сьогодні, розумієте, просто усі зірки зійшлись. По-перше, ми знаходимося в ресторані «Лобстер», це мій найкращий рибний ресторан. І, по-друге, готуємо суші, як я вже говорила. Сереженька, скажи, будь ласка, декілька слів про «Лобстер». «Лобстер», да, это рыбный ресторан, но мы немножечко прислушались к гостям, и сделали обновление меню. Попозже расскажу о нем. Лобстер находится в центре города, на классной локации. Здесь комплексное меню о том, что есть даже ланчи, такие же тематические, как и... Кто-то дивился минулую программу, да, мы про это говорили, можно передавиться.
там турецький, греческий і так далі, тому подобне. Поэтому... Да, тому, друзі, ми усіх запрошуємо у ресторан «Лобстер». Ну що, давай будемо вже починати готувати. Наш ріс вже приготовився, він сварився, він має бути розвареним. 40 минут пройшло, отлично, ріс приготовився. Тепер ми зробимо заправку к рису. Заправку до рису? Да. Для этого мы, конечно, обязательно, для этого мы соединяем уксус. А я то думаю, навіщо я купувала так багато оцету? Сахар. Много. Один к одному. 400 к 400. 100 грамм рисового вина. 30 грамм соли. И это все мы на медленном огне растворяем. Ну, серйозно? І усі, хто робить суші, додають цю заправку у рис? Да, да. Это классическая заправка для того, чтобы рис, грубо говоря, дезинфектором, сахар для клейкости, насыщенности вкуса, соль так же само, и мирин тоже прибавляет свой особенный вкус. Рисовое вино, оно не крепкое, алкоголь выпаривается и добавляется тоже, грубо говоря, служит вторым дезинфикатором. Так, давай, Сереж, бо ты много говоришь сегодня, я уже хочу починати. Мы сейчас делаем заправку, ты... Я почищу авокадо, я, а ти одразу авокадо, огурець нарізати. Так, окей. Авокадо, знаєш, що це, як називається взагалі в природі? Як? Алігаторова груша. Серйозно? Да. А це фрукт чи овоч? Так, мені треба очистити огірок. Ти знаєш фрукт чи овоч? Це фрукт. Ні. І не овоч. І не овоч. Це ягода? Це ягода, так. Забула, що є ще ягода. Очень мені полезная. Треба знімати кожуру? Ні, ти нарізаєш тоненько. Якщо авокадо не спілий, то можна його почистити, а пустити воду в кипящу на 3 хвилини, і буде хороший, вкусний авокадо. Круто. Так що з огірком робити? Смотри, нарізаємо спочатку слайсами. Тебе слайсами просто ровно нарізаю вот так слайсиками. Тоненькими слайсами. Угу. Так нормально? Да, отлично. І так весь огурець. Це ж уявіть собі, сьогодні у нас з вами безкоштовний майстер-клас, як робити потом суші. Нарізаємо це все роли. Суші і роли – це дві різні речі. Так, зараз ти мені поясниш і поясниш нашим телеглядачам, ту, в чому тут різниця, бо я не розумію. Суші – це, грубо говоря, кусок риса і кусок риби. Під ним знаходиться васабі, і це є суші. Есть еще гунканы, которые завернуты в нори, а внутри рис и сверху феликс из там, лосося. Это смесь там, японского риса с чили, с лососем или там, с гребешком чего-то либо. Это называется феликс. Багато інформації. О, я все не запам'ятаю. А так мы будем сегодня готовить роллы. Роллы вообще появились, первоисточник – это японец, который приехал в Америку и понял, что он хочет сделать свой бизнес, но он понял, что американцы не поймут вот кусочек рыбы и кусочек риса, как это кушать. Он взял, просто завернул это все в рис, в нори, и так появились роллы. Я взагалі все по-іншому читала. Що раніше не знали китайці, як зберігати рибу, коли її дуже багато було, і вони її виловлювали. І що вона круто зберігалася, її викладали, а зверху багато-багато рису, і тоді вона добре зберігала і свій аромат. Це взагалі історія появлення самих суші. Я говорю зараз віддільно про роли. Нормально? Суші, да, так появилось, все правильно ти сказала, що ну, суші іменно оттуда і произошли. А батько щось, але не знаю. Правильно? Скажи, чи дуже я... А теперь соломкой нарежь это все. Тепер а я пока соломкою. Нарезаю рыбу. Тоже тоненько соломкою? Да.
Ти знаєш, взагалі, я коли тобі зателефонувала і кажу, Сереж, давай, от ти там, Катя, давай там то-то-то приготуємо. І я кажу Сережі, слухай, а може ми приготуємо все ж суші, або ну там роли. І він каже, о, давай, чоб ні, будемо вчитися їх робити. І я дуже здивувалася, чесно кажучи, що ти, ну, знаєш, як їх робити, бо не всі шефи або бренд-шефи знають, як робити суші. Это вообще просто делается, но мой опыт работы, предыдущий опыт работы, в принципе, был большой на японской кухне. Я отработал 4 года. Серьезно? В японском ресторане. А да. У какого места? Это было, да, это Днепропетровск. Это была вообще первая моя работа, там, где я стал шефом. На японской кухне. Тобто це твоя перша взагалі робота? Да, да. Именно вот в позиции шеф-повара, да. И ты там навчався, як робити суші, ти що знав? Да, это была крупная сеть, ну она и сейчас есть, в принципе, это классная сеть, и был там бренд-шеф, кстати, бренд-шеф была девушка, она ездила в Японию, обучалась, ну она большая молодец, и вот все знания, в принципе, вона нам давала на мастер-класах. Друзі, поки я нарізаю огірок, я пропоную згадати минулу програму. А минула програма була дуже смачною, тому що ми готували чеський ланч. Беру у руки мобільний телефон. Нагадую вам, що я заходжу на Facebook-сторінку Fine Market. Тож у нас буде переможцем. Нагадаю вам запитання, як слово «суп» перекладається з чеської мови. Хто читав Вікіпедію або просто мережу інтернет – «полєвка» або «польовка». Правильною відповідь і першою була Олена Перцевая. Пані Олено, ми вас вітаємо з перемогою і представник Fine Market обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Дякуємо, що дивитесь нашу програму. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Смотри, тим не менше, у нас ріс приготовився вже давно, і міцукан у нас готов. Оце я розумію, для мене тара, щоб усе було зручно. У нас спеціальна є лопатка. Дома, якщо є дерев'яна лопатка, то краще використовувати дерев'яну лопатку. А можна я буду? Приблизительно нам необхідно на цю закладку 200-250 мл заправки. А можна вже равномірно, да, і тепер ми її перемішуємо. Ух ти! Рис прям розсипається. Смотри, я тебе покажу, какими движениями надо. Угу. Режущими движениями необходимо перемешивать рис, чтобы не травмировать его, чтобы не превратить его в кашу. И чтобы каждая рисинка хорошо обволоклась заправкой. Смотри, она сейчас остынет, и ты увидишь о том, что оно липкое и очень хорошо держится в роли. Ми ходили з подружками у біток, і вони мені сказали, що у лобстері вони куштували найсмачніші роли. Ну, зараз ти перевіриш. От зараз я перевірю. У вас же є різні з морепродуктами. Тільки з морепродуктами. Ну, є один, кстати, у нас обновлене меню, і там з'явився рол, який просто з огурцом, маки. По... Я так розумію, що ти недаремно підготував, да, для мене меню. Да. Я подивилась. Ну, я тобі скажу, дуже стильно виглядає. Ми додали в меню ще піци. Тож по да, по просьбі наших гостей. Ах, Одеса, жемчужина у моря. Да, ми додали одеський сет із цаци, барабульки, ставриди, корюшки. Ми додали класичні роли Каліфорнії, класичний рол з огурцом, додали стейки, додали бургери з рибою, бургери з м'ясом. Ну, я тобі скажу, що фотографії дуже виглядають апетитно. Хочеться одразу замовити усе і скуштувати по максимуму. І бургери, і уха, і м'ясо. Класична уха, да. Різотто появилась, паста появилась. І до алкогольних напоїв. Круто. Ви молодці. Я за вас дуже рада. І молодці, що розвиваєтесь.
Так, наш ріс готов, нам треба, щоб воно остило минут 20-25, в принципі. І ми можемо вже ліпити з тобою роли. І так, наш ріс остил. Ми взяли собі по небольшому количеству для одного рола. Этого достаточно будет. Грамм тут 180-200, ну, ориентировочно так. Ну, кто любит поменьше риса, можно 150. Для маки роллов там вообще 40 грамм риса используется для маленьких. Но мы будем сегодня готовить большие роллы. Смотри, нам нужно скатать это все в один шарик. Слегка смочить водой руки. Ой, Сережа. Для того, чтобы рис не прилипал к рукам. Я боюсь навіть. Бери норі. Прямо вот так можеш його катушком, оно прилипнет. Прямо по центру. Команда потім знову не буде їсти. Ні, вот так прямо по центру, вот так раз, і забираєш з собою норі. Дальше просто розравнюєш його по норі. Скажи мені, будь ласка, от такі люди, як я, які усе життя мріяли навчитися робити правильні суш-роли, які от головні правила є, щоб вони вийшли смачними? Это самые основные, это качественный хороший рис. То есть на рис нельзя скупиться вот прям вот. Экономить на ньому краще. Да, качественный рис служит там запорукой, да, вкусного, хорошего продукта. Плюс хорошо его сварить правильно. Правильно. І щоб він був саме що основне в ролах це норі. Якщо норі не вкусні, то роли будуть воняти. Так, а як же ти зрозумієш, що норі смачні? Є смачні? Норі, зараз мені подобається. На норі на упаковках є Silver либо Gold написано, либо преміум. Вот премиум или голд обязательно необходимо брать эти нори. Это нори, которые жареные. Сильвер – это нори, которые сушеные. Нори, которые так, жареные, очень вкусные. Записуйте. Теперь посыпаешь кунжутом свою заготовку, а я перевернул на обратную сторону. Вот так прям? Мы делаем два разных ролла. Ты делаешь Калифорнию, я делаю Филадельфию. О, я люблю Філадельфію. Добре, що ти її робиш. Ну, я її буду кушати, а ти будеш свою кушати в Каліфорнії. Беремо крем-сир. Здесь у мене на середині, у тебе посипаєш кунжутом. Плотно посипай, прям хорошо. Я знаю, як виглядає цей рол. Так. Трошки у мене. Я люблю, в принципі, свіжі овочі. Так, нормально так? Добавлять, да, достатньо. Філадельфія в класиці робиться просто сиром внутрі, але ми додаємо для некого вкусу немного огурця, прям от чуть-чуть, просто щоб був якийсь хруст для балансу. І авокадо. Переворачивай його. Так зараз же да, кунжут. Так, все вірно. Ось так переворачуєш раз і все. Так, все розсипалось. Ну, звичайно, все розсипалось. Огурець і авокадо викладаєш в середину. В случае в моєму, в Філадельфію, ми кладемо посередині, огурець і авокадо кладемо наперед, для того, щоб було удобно заворачувати його. Не класть за сиром, а перед сиром нужно. І кожен собі викладає, да, хто як полюбляє. Хтось полюбляє більше сиру, хтось полюбляє більше авокадо. Ну, роли, в принципі, кожен може робити те, що йому подобається. Так, нормально, я зробила. І ще авокадо додавай. Це огірок. І ще авокадо. А, тобто у нас буде і там. Огурець, авокадо. Так. І лосось. Які ти полюбляєш найбільше? Я люблю класичні. Маки маленькие, огурец, лосось. Чистый вкус. Они же звичайные. Да, чистый вкус, натуральный вкус, который вот есть. А что ты ему не дал сивый лосось? Да, так берешь, просто ножик разрезаешь на полоски и выкладываешь прямо на овощ. У тебя рыба будет внутри, у меня рыба будет снаружи. Мне кажется, что найскладнейшее в этом процессе – это правильно завернуть. Смотри, я тебе сейчас покажу на своем примере, а дальше ты будешь заворачивать. Мы кладем заготовку на край макису,
пальцами держим за овощи и заворачиваем, придерживая нори, вот прям можно подворачивать вовнутрь, прижимаем слегка, поднимаем нори, макису и заворачиваем ролл. В два движения це ролл готов. Складно. Это ничего сложного в этом. Ну да, це ж тобі скільки ти працював? 4 роки? Главное не бояться. Просто если есть боязнь того, что ты не сделаешь, вещечку, ты не я тебе сейчас ее отдам. Правильно я? Да, думаю? Да, все верно. Прижимай. Прижимай. Теперь поднимай макису и проворачивай, придерживай, проворачивай, поднимай его, проворачивай до конца и делай ему форму. Мне кажется, что формы у меня зараз там не будет никакой. Так. Хоть бы вышло. Так, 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 так. І можна вже? Давай. Тут це ще трошечки. Ні, давай посмотримо, що у тебе вийшло. Ну, практично вийшло. Да, практично вийшло. Давай я немного придам форми. Не вийшло, да, правильно. Прижимаєш. Форми. Прижимаєш немножечко сильніше, і края треба обов'язково підравнювати, тому що може розвалитися. Ну, ти знаєш, для першого разу, от я правда, я роблю перший раз. Сильнее формируешь просто и все. Оп. Все. Оп. О, твой ролл я розумію. Более-менее уже в хорошей красивый. Форме. Подивіться, яка божественна смачна краса у мене вийшла. Я можу просто тепер іти працювати сушистом. Ну, і тобі ще треба постажироватися. Риба внутри, а у меня рыба снаружи, наверху. Выложили равномерно лосось. Прижимаем, еще раз придаем ему форму, чтобы он равномерно лег на весь ролл. Так, я бачу, что ты робишь, треба змочити. Смачиваем лезвие. Я буду нарезать японским ножом, ты попробуешь нарезать простым классическим, домашним. Получится и так одинаково. Давай, почему у нас японские ножи мы используем для разборки рыбы? В принципе, и для нарезки суши. Так, треба спочатку. Разрезаем пополам. Режем. Не давим, режем. Вышло. Так. Теперь. Соединяем их вместе. Съеднуем. Окей. Разрезаем еще раз напополам. Ага. Вот так. Ниже не треба змочивать. Нет, нет. Реж. Та воно в мене розпадається. Ні, і потім ці половинки ще раз пополам. Получиться? Вийде чи ні? Просто придерживай їх і реж. Ну, практично. Це просто ніж тупий. Смотри. Це не я, це ніж. Просто держиш і режеш. До кінця. Ну, рука професіонала. Просто разрезала и класс! Получается вот так. А у меня еще раз мы должны разрезать его. Разрезаем на две части, потом еще раз на две части. Выкладываем так, на тарелку его, для да? подачи. Ага. Можешь выложить так, как тебе удобно. О, ну у меня креатив, фантазия. Зрозуміло, команда знает, как я умею фантазировать, да. Щось придумаємо зараз красивеньке, да, щоб він тільки не розпався. Ти подивись, а? Смотри, теперь креатив, мы сделаем для домашней подачи, в принципе, мы сделаем с тобой еще одну заготовку. Друзі, поки буде Сережа робити заготовку, я пропоную відкрити нашу постійну рубрику від головного партнера Fine Market під назвою «Добрий сусід». Хто хоче отримати 100 бонусних балів, тому слухайте уважно запитання, а воно буде дуже легке. Отже, як перекладаються суші з японської мови? Хто перший правильно напише відповідь на фейсбук-сторінці Fine Market, той отримає 100 бонусних балів. Тому вам успіхів! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше.
Я завжди поряд, сусіди. Смотри, 50 на 50 мы смешали соус сладкий чили и пюре манго. Это очень вкусно. И потом мы сам ролл. Мне его треба побольше, чтобы закрыть вот все мои стороны. Поливаем нашим соусом. Соус манго. Ну, выглядит оно дуже манго красиво, чили, я питаю. И ты поливаешь свой ролл. Я еще декорирую роллы сублимированной клубникой. В принципе, ее можно заказать в интернете. Никогда такого не бачила. Это еда космонавтов. Просто высушенная клубника. У нее высушена вся влага из нее. И, собственно, наш ролл готов. Угу. У тебя ролл тоже готов. Мне также готов. Друзі, готуйте обов'язково з любов'ю, як ми це робили сьогодні з Сережею. І обов'язково приготуйте вдома з родиною або з друзями, тому що це особливий смак. Або просто прийдіть у лобстер і замовте, і скуштуйте. Ми вам бажаємо гарної неділі. І зі мною сьогодні працював мій начальник, можна так сказати, мій друг, товариш, шеф-товариш Сергій Богданов. І... Лучшая ведущая Катя Лунга. Всем приятного аппетита. Хорошо, гурмані. Вас любить, бувайте. Всем пока.